Справжні баталії розгорілися довкола автобусної зупинки в Тязеві на Прикарпатті. Прикращену ще за часів Союзу мозаїкою споруду сільські чиновники вирішили знести, пояснюючи благоустроєм. Активісти ж наполягають, робити цього не можна, бо йдеться про культурну спадщину. Зупинки, прикрашені мозаїкою, радянський непотріб чи справді культурне надбання, яке слід берегти, дізнавалась Алла Пас. Ці люди тут на захист Мамая. Легендарний козак просидів на в'їзді до Тязева майже півстоліття. А тепер керівництво ОТГ вирішило його знести. Зупинка має художню цінність. Це було би нашою візитною карткою, нашого села. Зараз таких немає, це старовинна реліквія. Очільник ОТГ каже, це благоустрій. Мовляв, поруч вже є нова скляна зупинка, а замість старої буде зелена зона. І про це, твердить, просили самі мешканці. Дана зупинка не використовується за цільовим призначенням, а люди приходять, перепрошую за слово, справляти свою нужду, портить вигляд, як і перед церквою, так і в загальному цілому населеному пункту. Жодних документів, що мозаїка цінна, кажуть чиновники, немає. Натомість експерти переконують, йдеться про цілий пласт української культури часів Союзу. І часто цей стріт-арт – справа рук неаматорів. Деякі з них реалізовані були відомими місцями і навіть видатними художниками, які на свій час, це йдеться про 60-70 роки, мали таку можливість розкривати свою індивідуальність. Це була непроста праця, кажуть сучасні мозаїсти. Над одним об'єктом бригада художників працює з місяць. Панно викладали смальтою, спеціальним непрозорим кольоровим склом або битою керамікою. Прямо на місці наносили на стіну цемент і набирали напряму вже попередньо підготовлений порізаний матеріал. Безкоштовним музеєм під відкритим небом називають такі зупинки іноземні туристи. Німецький письменник Крістоф Брюме велосипедом наїздив Україною понад 20 тисяч кілометрів. Зараз пише книгу «111 причин любити Україну». Окремий розділ про мозаїку на автобусних зупинках. Каже, їх треба включати в туристичні маршрути і заробляти гроші. Це унікальне мистецтво. Я в шокі, скільки роботи. Люди не розуміють, звісно, вони кожен день нескільки років вже бачили, думали, ну ладно, це не відео, це не книга. Якщо нічого не стоїть, це мистецтво. Кошмар. Але місцеві чиновники здебільшого у мистецькі тонкощі не вникають. Без догляду і реставрації чимало цих вуличних експонатів вже залишилися хіба що на світлинах. Журналіст Володимир Гарматюк поспішає фотографувати зупинки з мозаїкою, поки їх не знищили. От зупинка в Уторопах, яка була, викладена цілковито зі смальту. Це колись їхав пізніше. Вже цієї зупинки не було. Таке саме сталося з зупинкою в Одаях. Активісти не втрачають надії врятувати Мамая та інші ще не зруйновані зупинки. І навіть знайшли реставраторів, які приводили панно в порядок. Залишається лише переконати сільських урядників. Алла Пас, Наталя Волосацька, Роман Дучик, Олександр Бригадир, Спецфор 2+2.